дефолту у Сполучених Штатах цього разу вдалося уникнути. Напередодні демократи-республіканці Сенату досягли компромісу. Палата представників практично одразу проголосувала за ухвалення документа. Тепер його передали на підпис президенту Бараку Обамі. Той ще раніше заявив, що завізує документ негайно. Нова угода передбачає фінансування уряду до 15 січня наступного року і підвищення ліміту держборгу до 7 лютого. Нинішній ліміт державного боргу Сполучених Штатів – 16,7 трильйона доларів – вичерпали ще у травні. Досягнуті нині домовленості дозволять відновити роботу американського уряду і дадуть конгресменам час на переговори щодо бюджету. Нинішнє відключення, за оцінками експертів, коштувало економіці країни приблизно 24 мільярди доларів. Ми негайно відновимо роботу уряду і розвіємо хмару непевності й тривоги, що нависла над країною. Слід більше сказати про завтрашній день. Я маю деякі міркування, як нам рухатися вперед до кінця року. Нам усе ще належить добре попрацювати і насамперед над відновленням довіри американського народу, яку ми втратили за кілька останніх тижнів.